Добрий день, любі друзі, даруйте за голос. Хто хворіє, в того є час писати відео. Хочу сьогодні допомогти тим українцям, які були змушені переїжджати у США під час війни і хочуть продовжувати домашнє навчання або з якихось причин перейти на домашнє навчання, але не знають, з чого почати, не знають, чи це легально, які там тести, як воно прив'язане до шкільної програми. Зараз я вам дуже коротко щось покажу. В мене діти всі народилися в США, і вони всі навчалися з нуля до коледжу вдома. Тому систему цю я непогано знаю. Ось бачите цю карту. В абсолютно усіх штатах хомскулінг легальний, але закони різняться від штату до штату. Ось ця організація найкраща, HSLDA, у них є чудовий сайт. Зверніть увагу на адресу сайту. Також ви можете просто отак написати Homeschool Laws by State і натиснути. Ви вийдете на цю організацію, ще раз натиснули, маєте ту саму карту. Тепер дивіться, що ви робите. Ви вибираєте свій штат, натискаєте на нього. Куди ви поїхали? У Каліфорнію? Ну то в Каліфорнію. І ви бачите, які є вимоги до домашнього навчання. Наприклад, у Каліфорнії є аж три варіанти оформлення домашньої освіти. Натискаєте сюди і дивитесь, як, що треба зробити, щоб ви були у відповідності з нормами і законами штату Каліфорнія. Натискаєте знову на кожен, читаєте і так далі, тому подібне. Вік початку освіти також різний. Навіть якщо всі школи приймають дітей у 5 років, це не значить, що ви повинні в 5 років відправити або звітувати з 5 років. Ось тут написано, що з 6 до 18. Це підзвітний період. Якщо вашій дитині 5, вам не треба нічого ніде робити. І так це не має ніякого відношення до соціальних виплат, на відміну від Німеччини. Ви можете вчити як вам завгодно, ні на що це не впливає. А далі пишеться, яка є звітність. Чи треба якась заява? Так, заява потрібна. Натискаємо. Читаємо, що тут про заяву, як її скласти. Повертаємось. Чи є якісь вимоги до вчителів? Зазвичай нема ніяких вимог, а ті, якщо вони є, вони легко виконуються. Чи є якісь вимоги взагалі до програми? Розумієте? Якщо є вимоги, вони дуже такі загальні. Наприклад, які предмети мають бути? Або скільки годин ви мусите навчатися? Ось тут написано, які предмети. Наприклад, математика, англійська і так далі, і так далі. Нічого конкретного, ніяких підручників, ніяких програм вам не будуть давати. Ви вільні вибирати те, що ви хочете. Найшвидше буде вимога, щоб навчання велося англійською мовою. Але ви можете щось замінювати українською мовою. Ну, так, щоб не дуже світити тим. Є штати, в яких навіть і цього немає. Assessment requirements – це значить, чи потрібні якісь екзамени. Бачите? Не потрібні тут екзамени. А також вакцинація – не потрібна. Дуже мало штатів, в яких вакцинація потрібна для хомскулерів. В штаті Теннессі потрібна, скільки пам'ятаю. А ні, не потрібна. Значить, якомусь іншому або вже змінили. Що в нас? Наприклад, штат Оклахома. Дивіться на штат Оклахому. Ні. Тобто, ти навіть не звітуєш державі, що ти дитину навчаєш вдома. Просто взяв і навчаєш. І як хочеш, так і навчаєш. А от штат Нью-Йорк, оце такі червоненькі штати, це штати з високою відповідальністю батьківською. І тут багато що потрібно. Оскільки багато українців їдуть до штату Нью-Йорк, то я зверну на це вашу увагу. Я живу в штаті Нью-Йорк і звітуюсь тут. Я написала невеличке відео, де крок за кроком пояснюю, як звітувати, там є бланки, там все добре пояснено. Оскільки я консультант, я продаю свої матеріали,
Це не безкоштовний матеріал. Але для вас, дорогі українці, я надам безкоштовний доступ за якийсь донат на користь України. Що ми ще маємо? Так, де брати програму? Програм дуже багато, і вони не прив'язані до школи. Ви не будете бігати в школу, складати постійно екзамени. В штаті Нью-Йорк екзамен не потрібен. Бачите, assessment requirements, yes. Тут пояснюється, які. Починаючи з 3-го там, чи 4-го класу, треба складати дуже загальні іспити з математики та англійської при школі або на дім замовляти. Про це все можна знати в тому відео, про яке я зараз згадувала. Найкрутіший ресурс з всіляких програм – це отакий сайт Кеті Дафі, огляд безлічі програм. Подивіться, скільки їх тут. Art and Music. Ось воно, скільки програм. І це все огляди на них. Які тут ще? Економіка вам, мабуть, зараз не потрібна. Кеслек. Математика. Ось скільки програм по математиці. Найкраще відмічені. Ось тут. Але для вас це буде дуже багато читати. Мабуть, вище вашої голови. Отож, рекомендую вам знайти непогану групу, де ви могли попитати людей, що вони як роблять. Я відкрила отаку групу, дуже динамічну, дуже дружелюбну. Ніхто з вас тут не сміятиметься, не буде вас шпигати ніяк. Будь ласка, заходьте, запитуйте. Мова спілкування зазвичай російська через те, що група дуже-дуже інтернаціональна, буквально з усього світу люди. Але ви можете спілкуватися українською. Ви себе обмежите в кількості відповідей, але ваша воля, ви можете писати українською. Якщо російськомовні групи вам не підходять, дуже багато на Фейсбуці англомовних груп, але їх так багато, що я навіть не знаю, з чого почати. Ну, напишіть свій штат, наприклад, Каліфорнія, а ще краще брати вужче, homeschool чи щось таке, і ви побачите купу різних груп. Воно, бачите, всякі різні. Можете заходити, підписуватися, задавати там питання англійської мови. На цьому я закінчу. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. До побачення.